Ми заклали фундамент. Починаємо будувати свій європейський дім. Наш план – нова більшість у Верховній Раді і сильний фаховий уряд, що завершить реформи, створить робочі місця, залучить інвесторів, вчасно платитиме зарплати і пенсії, зміцнить українську армію, звільнить Україну від російської газової залежності, побудує східний кордон і введе безвізовий режим з Європейським Союзом. Голосуй за майбутній уряд, за Народний фронт.